Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Ти знаєш, Богдане, якби я колись хотіла стати моделлю, мені було б за честь навчитися цього ремесла у нашої наступної героїні. Це героїня Маша Манюк. Для більшості глядачів відома як незмінна ведуча реаліті «Маша і моделі», а для причетних до світу моди – сувора і принципова директорка однієї з перших в Україні модельних агенцій. Як зовнішність подарувала їй щасливий квиток у життя. І кому з всесвітньо відомих українських манекенець такий квиток подарувала вона? Маша Манюк проливає світло на шляхи, якими потрапила у глянцевий світ. Тільки в ЖВЛ. Ведучу Машу Манюк величають динозавром модельного бізнесу в Україні. Адже в професії вона вже понад 35 років. Ми робили покази Dior зі Славою Зайцевим. Це було потрясающе время. Як Манюк виживала у тяжкі 90-ті? Модельний бізнес, він учить, ну, наприклад, швидко там роздіватися. Та чому екс-манекенниця стала мамою аж у 44? Слава Богу, що Софія з'явилася. Безкомпромісна ведуча і директорка однієї з найперших в Україні модельних агенцій розкриває свої секрети тільки в ЖВЛ. Маша Манюк запам'яталася глядачам як сувора і прямолінійна ведуча реаліті «Маша та моделі» на телеканалі ТЕТ. Можеш роздітися? Знімай платі. Однак, як виявляється, Манюк зовсім не Маша, хоча знають про це лише найближчі. У мене в юності була подружка, їй довго було произносити слово «Маріна». Вона просто вирішила, що я буду Машою. Киянка Манюк, дитина 70-х, на відміну від більшості одноліток, зовсім не мріяла стати героїною обкладинок. Хоча з пелюшок знала, що вона – представниця вищого світу. У мене бабушка і вся її сім'я, вони були потомственні дворяни. У мене отець був строїтель, у мене мама була строїтель. Научна інтелігенція. Маша росла дівчинкою активною, займалася спортом, відвідувала безліч гуртків. Однак цього було замало. Вже в 15, жадаючи незалежності від батьків, Манюк почала заробляти сама. Я там займалася якимись конденсаторами на заводі Корольова. Я закінчив 8 класів, пішла в училище, в технікум. Технікум складний, мікроелектронного приборостроєння. У 16 усе змінив випадок, який годує Манюк і дотепер. Прямісінько на вулиці її помітив працівник єдиного в радянській Україні дому моделей та запропонував довгоногій красуні стати манекенницею. Коли зупинили мене, видимо, вирішили просто, що по структурі, по плечам на мене удобно сажати колекцію. І закрутилося. Заради модельної кар'єри дівчина кинула університет. Батьки вибір доньки підтримали. І поки співвітчизники жили за залізною завісою, Манюк з показами об'їздила півсвіту. Перша моя поїздка, вона потрапила одразу в Париж. І мені казалось, що я не розумію. Тобто мені всі говорили, вау, ти була в Парижі? Я кажу, так. Це було десь в районі 88-го, я предполагаю. Ми робили покази Dior зі Славою Зайцевим. Це було потрясающе время. Коли Манюк підкорювала світові подіуми, в Україні царювала криза голодних та холодних 90-х. Ми це не відчували. Казати, не було продуктів? Я не знаю. Ми ганялися за якимись речами? Ні, ми ніколи не ганялися. Ми стояли в чергах в ЦУМі? Ніколи не стояли. Ми були як цвіти. Однак Маша дорослішала, і модельна кар'єра навіть попри численні привілеї їй набридла. Норовливій Манюк остогидли одвічні вказівки дизайнерів. Відтак, світові подіуми вона змінила на київський офіс. Та на запрошення власника однієї з перших модельних агенцій в Україні стала його директоркою. Було прекрасне бізнес-рішення – знайти умну, серйозну дівчинку, яка це все надоїла. На своїй посаді Маша ось уже 30 років. Як колись її, так тепер вона у пошуках нових облич виловлює потенційних підопічних просто на вулиці. Хватаю, значить, дівиць на вулиці, тому що я розумію, що у них довгі ноги, хороші пропорції, пухленькі губки, красивенькі глазки.
Саме Манюк колись відкрила шлях до модельного бізнесу нині всесвітньо відомій супермоделі Аліні Байковій. Байкову мы тоже открыли, потому что до нас она особо ни с кем не работала. Она сама очень классная, очень сильная, как торпеда. Не забувала Маша ніколи і про власне ім'я. Якоїсь миті їй стало замало бути широковідомою директоркою модельної агенції у вузьких колах модного світу. Тож, коли почула про кастинг ведучих для першого в Україні шоу про манекенниць, пішла, не замислюючись. 2011-го зірка Маші Манюк засяяла на телеолімпі завдяки проекту «Маша і моделі». Там много пробувалось. Ну, просто, коли прийшла я, все стало понятно. Етап був новий, було інтересно. Під час зйомок 44-річна Манюк дізналася про свою першу вагітність. Та захоплена роботою до 9-го місяця працювала, а потім ще й народжувала в оточенні камер. Мой муж. Ему когда сказали, что съемочная группа будет в родильном отделении, он, по-моему, был не очень счастлив. Все это потом мне подарили, всю эту, значит, видео, значит, историю. Мы выжили из ситуации максимум. Згаданий чоловік Манюк – це Юрій Громницький. І з ним Маша живе у цивільному шлюбі вже понад 10 років. Мені Боженька подарив великолепного супруга. І я поняла, що от він і може бути отцом дитини. Совершенно ідеальний мужчина, я, значит, его быстро. Все, появилась София. Нині Юрій – успішний телепродюсер. А тоді, 10 років тому, він був прес-секретарем скандального регіонала Бориса Колєснікова, у зв'язку з чим до пари було прикуто вдвічі більше уваги. Хоча для Маші, незалежно від посад, він завжди був… Юрочка Вікторович, ну як же мені його називати? Просто Юра. Це дійсно є показателем моего уважения к нему. Дворяне ж теж називали друг друга на «ви». Однак був у житті Маші Манюк і офіційний шлюб, про який екс-модель воліє не згадувати. Да, действительно, такая история была. Она продолжалась как бы лет там 12 или там сколько-то. Я считаю, что все, что происходило тогда, оно было сделано для того, чтобы вот сейчас у меня была прекрасная семья, прекрасная дочь, прекрасный муж. Сімейне життя, як зізнається Маша, зробило її м'якшою. Та попри це, до 10-річної доньки Софії вона ставиться суворо, адже ростить із дівчини подружку Джеймса Бонда. Модельний бізнес, він учить, ну, наприклад, швидко там роздіватися, одягатися. Мій дитина це не вміє. Я говорю, все, я уїду без тебе, якщо ти не встигнеш. Я от сюди за дві зібралася. До своїх моделей директорка агенції теж ставиться наче до власних дітей. Та й з батьками підопічних спілкується на рівних, адже часто 53-річна Манюк старша за них. Так би мовити, тисне авторитетом. Свій розговор з батьками я починаю з того, скільки вам років? Вони мені кажуть, ну, 35-45. Я кажу, а, ну все, тобто я старше, слухайте мене. Та вік чудовому зовнішньому вигляду не завада. Екс-модель віджартовується, мовляв, із роками лише квітне. Всі непрості, а вони добре виглядять. Мінімум макіяжу, максимум здорового питання, многолітній спорт. І почувається нині Маша щасливіше, ніж будь-коли. А от на домашні клопоти за роботою та родиною часу вже бракує. Тут даються в знаки аристократичні гени. Я ніколи не готовлю. Ну, дворяне вони такі, вони ж нічого не руководять, розумієте? Я совершенно поведена на гаджетах для кухні, на кастрюлях каких-то, взагалі на бытовой техніці, на каких-то супергрілях. З каструлями Манюк не по дорозі. Чого не скажеш про модельний бізнес? Модель – це унікальний бізнес. Ви можете їм займатися завжди. В старості я буду сидіти на корсиці з мундштуком і продавати моделі. Це діло, по ідеї, всієї моєї життя.